Золотий дубль сумських хокеїсток. 7-8 грудня в польському місті Тарновські гори відбувся міжнародний турнір з хокею на траві в приміщеннях «Сласка-2019». Про участь команд сумської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Динамо» на змаганнях нам розповіла тренер команди Олена Свістюр. Брали участь діти двох категорій. У категорію 16 ми возили дівчаток 2005-2006 років народження. Приймали участь три польські команди, наша з України та команда з Берліна, Німеччина. І у молодших категорії 12 брали участь три польські команди, команда з білоруського Гродно і наша команда. Молодша команда була 7-8-9 року народження дітки. Виступили добре, всі задоволені, зайняли команди Ю-12 і Ю-16 перше місце. Таня Луценко в категорії Ю-16 дали приз кращого гравця турніру, а у категорії Ю-12 Софія Басанець стала бомбардиром турніру. Більше задоволена командою Ю-16, вони проявили бійцівський характер.